Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Дружина 42-річного бійця Романа Резника, який скоїв самогубство у медзакладі Дніпропетровщини, звинувачує військову частину та лікарів у службовій недбалості. Її чоловік мав психічний розлад, двічі намагався вбити себе. Однак після того, як він підпалив себе, його відправили в опікове відділення однієї з лікарень Дніпропетровщини, де він наклав на себе руки. Роман був на війні з березня 2022 року, побував у Рубіжному, на Лиманському напрямку та у Сєвєродонецьку. Жінка заявляє, бійця мали лікувати у психіатричній лікарні, де він повинен був перебувати під постійним наглядом, говорить Олена Різник. Після Сєвєродонецька у нього був нервовий зрив. У нього, як написали лікарі, астеноневротичний синдром з суїцидальними нахилами. Він в частині порізав собі руку. Я так розумію, що він просто не мог пережити побаченого просто. Після цього він 20 днів лікувався у психіатричному закладі. Далі, каже Олена, його відправили назад, на передову. За кілька місяців він повернувся до військової частини. Він каже, мене повезуть до психіатра на прийом. Ну, так, як йому сказали, там должен був який-то психіатр приїхати в Краматорськ, його волонтер. Чекали, що там назбирається там четверо чи п'ятеро людей, щоб він не сам був. В ітогі вони дочекались до того, що він собі опять порізав руку в частині. Далі Романа відправили у психіатричну лікарню Дніпропетровщини, де він побув 2 місяці. Після лікування повернувся у військову частину та проходив військово-лікарську комісію. Згідно із висновком психіатра, він визнаний обмежено придатним до служби. Однак висновок військово-лікарської комісії, каже Олена, він так і не отримав. На початку березня цього року він знову спробував вчинити самогубство. Облив себе дизельним пальним та підпалив. Його відправили в опікове відділення однієї з лікарень Дніпропетровщини, де він поранив себе та загинув. Я оце ж з лікарем як балакала, він мені сказав, я кажу, чому він у вас був без присмотру? А він мені каже, у нас проста больниця, сюди заходь, виходь. У людини був психоз, чого його положили в просту лікарню? Адвокат В'ячеслав Шестіріков каже, згідно із законодавством, є низка підстав для невідкладного психологічного огляду. Якщо пацієнт своїми діями загрожує собі, одна з них. Це питання лежить у площині правових підстав надання психіатричної допомоги. В Україні діє закон про психіатричну допомогу, який якраз і встановлює підстави і порядок надання психіатричної допомоги. І він, в принципі, не відрізняє особливо ані цивільних громадян, ані військових громадян. Всі, в принципі, хворіють однаково. І даний закон передбачає, що для того, щоб встановити, чи є особа хворою, необхідно провести спеціальний фаховий огляд, оскільки одним з базових, головних принципів у сфері надання психіатричної допомоги є те, що кожна особа володіє такою гарантією, як презумпція психіатричного здоров'я. Тобто до кожної особи, якою б вона не була, необхідно ставитися як до психічно здорової, поки інше не буде встановлено у визначеному законом порядку. Тому, якщо людина не визнана судом недієздатною, якщо відносно неї відсутні чіткі дані про те, що вона там хворіє на тяжке психічне захворювання, яке позбавляє цю людину можливості розуміти значення своїх дій, керувати ними, то в такому випадку до особи в будь-якому випадку необхідно ставитися як до звичайної здорової людини. І ніяких особливостей у поводженні з такою особою не повинно бути. Разом з тим, в даному випадку необхідно звернути увагу на випадок, який полягає в тому, що особа намагалася себе спалити. Але і цей випадок без психіатричного огляду фахівцем не відповідає точно на питання, чи знаходиться особа у стані психічного розладу, чи хворіє вона, чи страждає на певне психічне захворювання. Чому? Тому що акти самоспалювання – в історії дуже багато їх було, вони вчиняються і особою цілком психічно здоровою у знак свідомого протесту, наприклад. І це не означає, що в людини є якесь психічне захворювання. Тому в будь-якому випадку відповідь на питання, чи потребувала дана особа психіатричної допомоги чи ні, необхідно було визначитися під час психіатричного огляду. Інша справа, що закон про психіатричну допомогу чітко визначає те, що є ряд підстав, коли такий психіатричний огляд має бути здійснений невідкладно. І серед таких підстав якраз і є те,
що, мабуть, спостерігається в даному випадку. А саме, такими підставами для невідкладного психіатричного огляду є такі дії особи, коли вона своїми діями сама собі загрожує, створює небезпеку, або ж вона створює небезпеку іншим особам. Ну, якщо людина намагалася себе спалити, то, очевидно, вона створює небезпеку, як мінімум, собі, але, можливо, навіть і іншим особам. Тому, безумовно, за таких обставин такий психіатричний огляд мав бути проведений негайно. Нам невідомо, наскільки швидко це все відбулося після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками. Після того, як людина відійшла, можливо, від наркозу, в неї виникло спонтанне бажання позбавити себе життя. Це одна ситуація. А інша ситуація, коли після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками, пройшов певний час, ніхто її не оглянув, діагноз не встановив, і це призвело до цих трагічних наслідків. Резюме. У цьому випадку, в будь-якому разі, є труп людини, має бути встановлено причини цієї трагедії, має бути проведено незалежне розслідування, яке встановить, як діяли лікарі, які надавали допомогу, пов'язану з опіками, як діяли лікарі, психіатри, чи були вони взагалі на місці, оглядали вони цю особу, не оглядали. Відповідно, чи була підстава для примусової госпіталізації? Це ще інший аспект. Тобто перша стадія – це примусовий огляд, для нього були підстави. І друга стадія – це примусова госпіталізація, саме до психіатричного закладу. І якщо слідством буде встановлено, що були підстави для примусової госпіталізації до психіатричного лікувального закладу, але вона не була проведена, що і стало причиною цієї трагедії, тоді, відповідно, винні особи, які встановлять слідство, вони і мають нести відповідальність. Обставини смерті Романа, говорить В'ячеслав Шестіріков, має встановити слідство. Його ж дружина Олена планує позиватися до суду на військову частину та медзаклад. Шукає адвоката, який готовий би повзятися за цю справу. Суспільне надіслало інформаційний запит у військову частину з питанням, чому бійця вчасно не відправили на лікування. Також звернулися до медзакладу, аби дізнатися, чи планували вони огляд Романа психіатром. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Вивозив людей з Донеччини, Сумщини та Запорізької області. У Дніпрі на 136-му маршруті працює водій Володимир, який займається евакуацією з гарячих точок. Він розповів Суспільному, що їздив здебільшого у вихідні. Траплялося рушати і вночі, а одного разу поїздка зайняла 3 дні. За своє волонтерство отримав нагороду від Міноборони. Вперше Володимир вивіз людей з гарячої точки на початку березня. Згадує, позвонив директор АТП, запропонував зробити безкоштовний рейс. Найгарячіша поїздка видалася в Охтирку, що на Сумщині, розповідає чоловік. Війна почалась 24-го, а вже 2-го числа вже перша поїздка була. 2 марта їма. Куди їздили? Різні. Охтирка, Харків, під Донецьк, в ту сторону Донецька, в сторону Запорожжя, в ту сторону. Багато. Маршрутів багато. Оця ваша перша поїздка. Чи переживали ви, що може статися? Переживають оті люди, що виїжджають оттуда. Ані, оті переживають сильно. Вам було легше, я думаю? Ви готові от морально до того, що там буде? Я сам родом з Донецької області, розумієте? Це ж мої земляки там, якщо сказати. Красноармійськ, зараз Покровськ. Родом я оттуда сам. Скажіть, а родина у вас як поставилася до цього? Ви розповідали, що поїдете, чи турбувалися до того? Ну, жінка, звісно, переживала дуже. Як, що ти, хоч прозвані. Ну, звідти ж не дуже позвониш. А так, так. Да. Були якісь ситуації, коли, може, під обстріл потрапляли? Ну, це під Охтиркою було. Ми, бачите, звідсіля виїжджали, по телевізору сказали, що Охтирку взяли. Росіяни захватили Охтирку, а ми в ту сторону якраз поїхали. А туди вже приїхали, наші воєнні сказали, що ми відбили її. Понімаєте? На душі лише стало, а все одно прийшлось туди заїжджати. У начало, іменно в начало Охтирки. Були, да, і воронки, все, і наші хлопці бачили все, що воєнних. Ну, все в очі, все було. Машину не било ніколи, там, снарядами? Могли... Ні, слава Богу, обходилось все, слава Богу. Як люди там реагують? На те, що ви приїжджаєте, допомагаєте? Переживають люди дуже. А ваші колеги, розкажіть, будь ласка, ви кажете, що хтось вже пішов служити, так? Чи були в них якісь ситуації, що, може, поранило? Так, було. Хлопець у нас уйшов, вже і ранення отримав, вже сюди в госпіталь потрапив. Тепер опять вже. Відлікувався, поїхав обратно. А інші ваші колеги-водії не потрапляли під обстріл, так що машину побили, чи може так?
Ні, такого не було. Да, все добре. Ну, іменно туди старались не доїжджати, іменно там, де. А так, звісно, їдеш. І самоліти, і вертольоти, все в очі бачив, да, дуже низько. Бистро, низько, все, все воно мгновення проходить. Це, може, щось запам'яталося з цих поїздок, таке, щоб досі, і досі пам'ятаєте? Як кажуть, надо, розумієте? Є таке слово «надо». Я вже казав, що хто, крім нас, це зробить? Не ми, українці. Моє діло було вести, а хлопці то воювати їхали теж. А скажіть, скільки приблизно маршрутів ви зробили? От. Примірно 25 виїздів у мене було. А останні коли був? Останні де-то. Неділки три назад, останній раз. Ну, ми тут уже по мирному місцевості туди, під Київ. От скажіть, у вас директора тепер питав, хто хоче, хлопці, хто хоче возити? Чи вас просто подзвонили, сказали, що треба, і ви поїхали? Ні, ну питав, звісно, хто зможе, хто це. Хто, якщо не видержить, то не треба, звісно. Обов'язково питав це. Ну, якщо треба, значить треба. Їздили. Хлопці їздили, не відказувались. Ніхто не відказувався. Ситуація у цих містах, які були під окупацією, чи вивозили в окупаційні міста, чи ні? Ні, такого ми не доїжджали в окупаційних. Ну, це під Ахтиркою було. Це було. Оце саме ближче було там, да, що вони стояли перед городом, а ми до города іменно доїжджали. От такі міста, що на блокпосту хлопці казали, давайте на розворот і додому. То були такі. Дружина ваша, що вам каже, коли ви виїжджаєте, коли повертаєтесь? Повертайся. Швидше повернись, так, да, казала. Головне, вертайся. Та Володимир не єдиний водій маршрутки, що їздив з гуманітарними місіями у зону бойових дій, кажуть у міськраді. Сукупно було понад 100 водіїв, одномоментно 80. Розповідає головний спеціаліст міського департаменту транспорту Іван Васючков. Це розпочалося, власне, з перших днів війни. Тобто ми зрозуміли, що є багато нашого цивільного населення, яке не може дістатися та перебуває в точках потенційно гарячих або вже гарячих точках, де йдуть активні бойові дії. На жаль, на той час у держави централізовано не було можливості, були інші задачі та цілі по відразі вторгнення нашого сусіда північного. Тому цю функцію забрала на себе міська рада Дніпровська сумісно з Дніпровською обласною військову адміністрацію. Ну, зверталися, хто от саме по допомогу? Тобто це мери тих міст, чи якось, чи от волонтери, можливо? Тобто як це було? Ну, насправді ця ідея, якби пафосно не прозвучала, вона була від нашого міського голови. І коли ми думали, чим ми можемо допомогти саме зараз, ми зрозуміли, що саме евакуаційні заходи та гуманітарні місії, вони були надважливі у той час. Тому перші евакуаційні заходи ми робили самостійно, тобто брали водіїв, допомагало нам всі автотранспортні підприємства, то вивозили. А згодом, коли побачили це голови обласних військових адміністрацій Запорізької, Донецької областей, Харківської областей, вони вже зверталися централізовано до нашої військової адміністрації і ті зверталися до нас за допомогою. Довозили до Дніпра вони? Не завжди. Тобто у нас були гуманітарні місії, які мали в тому числі і фільтраційні заходи, які відбувалися місно з Службою безпеки України, Національної поліції, тому що вивозили людей з потенційно небезпечних територій, потрібні були фільтраційні заходи. Тому деколи ми довозили до Запоріжжя, деколи вже саджали людей на гуманітарні поїзди, які вивозили їх далі на захід України. Було по-різному. Скільки водіїв саме займалися цим? Понад 100 водіїв в цьому приймали участь. Одномоментно найбільше це було близько 80 водіїв. Це були великі колони, які вивозили людей з Мелітополя, це маріупільці, бердянці, ті люди, які не захотіли бути на окупованих територіях, тобто ми допомагали їм виїздити звідти. Понад 40 автобусів наші, тобто з Дніпра, і в кожному автобусі по 2 водія було. Всі вони також проходили, це була складна процедура, допомагав нам тоді Червоний Хрест України, не глобальний Червоний Хрест, а саме України, який допомагав в перемовинах для того, щоб не було проблем на блокпостах. Але деколи такі гуманітарні місії, вони тривали від 3 до 7 днів, тобто дуже довго. Не було ніяких проблем, тобто під обстріли не потрапляли саме? Потрапляли. За цей час ми втратили 4 автобуси, але, на щастя, жоден з водіїв суттєво не постраждав, скажімо. Ще чули від голови АТП, що деякі водії навіть пішли служити після цього, так? Чи володіти, можливо, цією? Дуже багато. У нас є і люди, які вже відзначені як герої України, державними нагородами. Таких водіїв з Дніпра, які працювали до цього на наших громадських маршрутах міських, їх дуже багато. Це понад 200 людей, яких тільки я знаю, я думаю, їх більше навіть. Близько 10 вони вже відзначені державними нагородами. Це і бойові медики, і люди, які
таки дуже активну позицію в штурмових бригадах займали. Багато людей. Чи досі є такі маршрути ці евакуаційні, гуманітарні? Чи досі вони працюють? За потреби. Тобто, коли звертаються, так. На щастя, зараз це стало набагато рідше. Тобто, останнє, що ми вивозили, це був Бахмут. До цього це був Лисичанськ, Северодонецьк. Тобто, зараз це набагато менше. А коли ви останні були у цьому Бахмут, Северодонецьку? Близько 2-2,5 місяців тому. Я знаю, що наше автотранспортне підприємство, вони також надають волонтерам, коли ти звертаєшся за допомогою. Наприклад, коли були серйозні обстріли в Харкові саме, дуже багато волонтерів зверталося як водії, які не мають транспортних засобів, і наше автопідприємство надавало такі транспортні засоби. Тобто це, ну скажімо, люди з вулиці, які просто приходили, казали, треба вивезти якийсь там дитячий будинок сімейного типу, або там якісь тварин перевезти, і вони надавали свої транспортні засоби безкоштовно, надавали пальне, просто волонтери сідали за кермо, їхали, евакуювали звідти людей та тварин. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз у Дніпрі комунальних автобусів, так і на яких маршрутах вони працюють? Зараз у нас працює 5 муніципальних маршрутних автобусних і загалом працює 13 автобусів. Це 7К, 32К, 64К, 75К та 109К, 48К. Добре. І скажіть, будь ласка, що там по QR-коду, чи як люди можуть скористатися, чи працюють вони досі? Насправді QR-коди – це сумісна ініціатива Приватбанку та нашого комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Це самими за станом QR-кодів та за їх наявністю слідкує співробітники Приватбанку. Але зараз у всіх автобусах, навіть у резервних, в салонах автобуса є QR-коди, і людина може платити за допомогою додатку проїзд. Від початку повномасштабної війни Володимир здійснив 25 рейсів у гарячі точки. Виїжджав, каже, і вночі. А найдовша поїздка в один бік тривала 3 дні. В цей час вдома на нього чекала дружина та 2 синів. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримують сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.